Шановні телеглядачі, оскільки в ці дні виповнилося вже рівно 100 років після початку Першої світової війни, то варто порівняти ті події з поточним розвитком, що обертається навколо кризи на Україні. Є таке прислів'я – на помилках вчаться. Цей випуск має на меті змусити вас подумати разом з нами, щоб навчитися на помилках минулого і вплинути на наше майбутнє. Після вбивства в Сербії австрійського принца-спадкоємця і його дружини в червні 1914 року, ультиматум, пред'явлений Австрією для розслідування вбивства, був відхилений Сербією. Тоді, у липні 1914 року, Австрія оголосила Сербії війну, на що Росія, як союзник Сербії, дала наказ про загальну мобілізацію. У результаті цього Німеччина, як союзник Австрії, також мобілізувала свої сили. Росія, у свою чергу, відхилила ультиматум про припинення підготовки до війни проти Австрії, на що Німеччина оголосила війну спочатку Росії, а потім і її союзникові Франції. Англія, будучи також союзником Франції, після цього разом з Бельгією вступила в війну. Підсумок. На основі колишньої політики Альянсу, спочатку призначеної для залякування з метою уникнення війни, регіональна криза розгорілася до розмірів всесвітньої пожежі. Враховуючи цю неймовірну помилку минулого, ми звернемося тепер до актуальної події. Литва, Польща і Україна не так давно вирішили створити спільний військовий підрозділ під назвою «Little Pol Ukrbrig». Ця ідея не є новою. Про так звану литовсько-польсько-українську бригаду йшлося вже в 2009 році. На тлі української кризи цей альянс тепер посилено поновлюється і зміцнюється. Хоча російські експерти розцінюють величину цього підрозділу у військовому сенсі безпечним, справжня вибухівка полягає у тому, що тепер дві країни НАТО, Литва і Польща, стоятимуть у союзі з Україною, яка не є членом НАТО. І таким чином у разі нападу на Україну набуде чинності стаття договору про надання взаємної військової допомоги, і усі інші країни НАТО повинні будуть сприяти їй. Широкомасштабна пожежа була б неминуча, як і рівно 100 років тому. У наших випусках останніх місяців ми вже повідомляли про те, як на Україні постійно йдуть небезпечні провокації проти Росії. Ми показали, як завдяки масивному впливу США, що підготовлювався протягом довгого часу, а також цілеспрямованій дезінформації з боку західних ЗМІ, був зроблений переворот на Україні, а її населення нацьковане проти Росії. Так само, як це сталося 100 років тому в Сербії проти Австрії. Наскільки усі учасники вчасно навчаться на помилках минулого і таким чином можливо буде уникнути нової світової війни, багато в чому залежить від поширення нецензурованих новин. Бо як влучно сказав Отто фон Бісмарк, брехня може викликати війну, істина навпаки може зупинити цілі армії. Отже, залишайтеся в цьому ключі разом з нами. До побачення.